Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Майном, яким розпоряджалася теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», сьогодні примусово опломбували. 15 працівників УТОСу сьогодні протестували проти скорочення робочого тижня. Підземний хід галерею знайшли у ході археологічної експедиції у селищі Чорний Острів Хмельницького району. Майно, яким розпоряджалася теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», сьогодні примусово опломбували. Це цілісний майновий комплекс теплових мереж із 18 об'єктів по місту. Сьогодні, аби працівники підприємства звільнили, зокрема, адміністративне приміщення, до «Шепетівка Енергоінвест» прибули державні виконавці, які опечатали кабінети. Наразі майно знаходиться в комунальній власності Шепетівської міської ради. В ході примусового виконання рішення державним виконавцем вжито заходів щодо його виконання в порядку і спосіб, визначений виконавчим документом, та здійснено зазначене виконання без вчинення перешкод зі сторони боржника, а також інших третіх осіб. Державними виконавцями здійснено усунення перешкод та передано відповідальне зберігання всі частини цілісного майнового комплексу, який зазначений в рішенні суду. Ми слідкуємо за розвитком подій. Наша кореспондентка зараз намагається зібрати повну інформацію стосовно того, як вплине ситуація на початок опалювального сезону в місті. Про це завтра у наших випусках новин. 15 працівників підприємства «Об'єднання громадян», Хмельницьке учбово-виробниче підприємство «УТОС», де працюють 38 незрячих та зі слабким зором, а з яких 36 люди з інвалідністю, сьогодні вийшли на акцію протесту на Майдан Незалежності в Хмельницькому. Вони вимагають виплатити заборговану за кілька місяців зарплату та відновити п'ятиденний робочий тиждень. Ганна Городова, яка працювала на підприємстві прибиральницею на півставки, каже, звільнилася сама, бо за три місяці 2018 року не отримала платню. За три місяці це приблизно десь до 3000. Працівник Андрій Маційський каже, йому також не виплатили зарплату за кілька місяців минулого та цього року. За пів липня він віддав зарплату, деяким людям віддав всю. Тим людям віддав, яким сказав, що які нікуди не ходять, і які до мене ходили і просили зарплату. А до нас сказав, що ви не ходили і не попросили в мене. На акцію протестувальники запросили директора підприємства Сергія Кириченка, який прибув і повідомив, борги із зарплати на підприємстві складають 251 тисячу гривень. Крім того, є борги і за іншими платежами. Я старався з самого початку своєї роботи виплачувати заробітну плату, хай десь трошечки з затримкою, там який тиждень-два, але все гірше і гірше, бо у нас виробництво по великому рахунку є збитковим. Я вже неодноразово звертався до усі органи, і в наше центральне правління, і до міської ради з проханням надати нам підтримку щодо погашення, в першу чергу, заборгованості заробітної плати. Але на сьогодні такого механізму законодавством, як надання компенсації на невиплачену заробітну плату не передбачено. Зі слів Сергія Кириченка, підприємство з виробництва картонних тег та швидкошивачів працює в збиток на 57%, а особисто він у важких психологічних умовах. Працівники, теперішні колишні, звернулися до відділення служби посередництва і примирення в області. Заступниця начальника служби Сніжана Паюк каже, конфлікт можна вирішити мирно. Якщо адміністрація підприємства піде на зустріч і таким чином будуть певні домовленості, ну, почергова оплата, можливо, навіть помісячна оплата, відповідні графіки встановлення погашення заборгованості можуть бути розроблені. Сергій Кириченко каже, погоджується на мирний діалог. Нагадаю, директор Сергій Кириченко очолив підприємство в минулому році. З його слів, борги з усіх виплат складали приблизно півмільйона гривень. Він скоротив до 3 днів робочий тиждень, звільнив кількох працівників та не виплатив зарплату за деякі місяці минулого та цього року. Про це каже працівниця підприємства Олена Серветник. За її словами, у липні 2019-го працівники влаштували сидячий мітинг у коридорі підприємства на вулиці Будівельників та всю ніч чатували, аби директор не увійшов в робочий кабінет. Світлана Поробок, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Тисячі школярів відвідали обласний профорієнтаційний захід для закладів загальної середньої освіти «Країна професійного вибору». Про це розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. За його словами, подібний захід проводиться один раз на рік.
На заході школярі старших класів мали змогу пройти тести, аби визначити, яка спеціальність їм підходить найбільше, каже начальник відділу Хмельницького обласного центру зайнятості Аліна Гембова. Михайло Пермогорський каже, тест на 42 запитання пройшов за 5 хвилин. Яка в мене вийшла професія, вона схожа на ту, яку я вибрав. Це творча, де треба щось придумувати, якесь оформлення чогось там. Мені, почти таке саме, яке я і думав буде. Сподобалось. Школярі проходять тести за допомогою діагностичної методики, каже начальник відділу Хмельницького обласного центру зайнятості Аліна Гембова. Пропонуємо дітям дві методики. Це методика професійної спрямованості за Голландом та методика професійної спрямованості за Клімовим. Вони вибирають з ряду професій той вид діяльності, який їм підходить найкраще, і програма сама інтерпретує результат. Тому дітям дуже важливо пройти спочатку тестування і тільки з цим результатом іти до батьків і переконувати батьків вибирати ту професію, яку вони саме хочуть і можуть. На заході представлено 50 локацій, де дитина може познайомитись з затребуваними професіями, каже директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Тут представлені і університети, і професійно-технічні навчальні заклади, і успішні підприємці, які досягли свого успіху завдяки своїм здібностям. Да. Хтось малює, хтось шиє, хтось виробляє, хтось малює. Цей захід в основному направлений на тому, щоб підштовхнути молодь до правильного, осознаного такого вибору тої професії, яка може бути. Не професія визначить, ким людина буде, а ті нахили і здібності, які в неї є, вони визначать, чим вона буде займатися. За словами начальника групи зв'язку з громадськістю 8-го полку спецпризначення Віталія Могили, старшокласники цікавляться новітніми зразками озброєння. Це гвинтівка QR-10 та калібру 5,45 автомат «Вулкан». Наша основна мета – це залучити якнайбільше молоді або взагалі цивільного населення до служби за контрактом у Збройних силах України і безпосередньо в нашому полку. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Підземний хід галерею знайшли у ході археологічної експедиції у селищі Чорний Острів Хмельницького району на території Заїжджого двору. Про це розповів історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток та визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Про те, що ще вдалося віднайти на території розкопок, дізнавалась Леся Боровець. Керівник археологічної експедиції Павло Нечитайло каже, основна мета – дослідити давність споруди та наскільки глибоко залягає її фундамент та чи є історичні нашарування. Перший шов заклали біля північної стіни Заїжджого двору та вже натрапили на лицьову частину фундамента. Це історичний центр. Ми бачимо, що достатньо потужний шар в Чорному острові цього 19 століття, яке там невеличке, скажімо, сантиметрів 20-30, і вже майже метр ми купаємо. Шар заповнений залишками 17 століття, і це важливо, оскільки це означає, що на цьому місці велася активна господарська діяльність, місто жило і накопичувало такий потужний, достатньо культурний шар. Поки що технічне завдання нам поставлено такі, два шурфа розвідкових. У підвалі учасника археологічної експедиції Дмитро Томчук проводить обміри підвальних приміщень ратуші. Каже, віднайшли в підвалі вхід галерею. Такого типу ходи завжди давніше, ніж такі кімнати, камерні такі підземні приміщення. Ось воно засипано, є там завал далі, ми не знаємо, що далі. Це тема окремої експедиції. Ось подивитися, що там і як розчистити. Також є в іншому приміщенні теж такий нижнього ярусу вход. Також він засипаний. У 19 столітті в Чорному острові у Заїжджих дворах, один з яких зараз досліджують, проводили різні ярмарки, розповідає директор Чорноострівського літературно-краєзнавчого музею Олександр Казіміров. Додає, за радянських часів у дворі нинішньої ратуші була їдальня, різноманітні магазини, навіть кінотеатр. 4 роки тому там сталася пожежа, яка знищила перекриття будівлі. Цю ратушу Заїжджих двір будував знаменитий польський архітектор Станіслав Рубльовський. Внизу, між колонами, як ми зараз зруйновано після пожежі, в'їжджали карети або брички. На першому поверсі, там із у тому залі, була кузня, був ветеринар, був фуражер. А на другому поверсі, це для вельмож, було 7 кімнат.
Археологічне дослідження проводять в рамках замовлення Чорноострівською селищною радою проєкту реставрації об'єкту архітектури Заїжджого двору 19 століття, каже історик, член Міжнародної ради охорони пам'яток і визначних місць ІКОМОС Сергій Шпаковський. Додає, цей об'єкт унікальний. Це один з таких заїжджих дворів, по-народному тут ратуша. По суті, єдиний такого плану збережений в нашій області, такого масштабу. Ті унікальні підвали початку 19 століття з галереєю, вже по цеглі визначать археологи, можливо, кінця 18 століття. Ну, це є унікальні речі, які потрібно музеїфікувати частково ці підвали, зберегти, ну, а саму будівлю відреставрувати і пристосувати для теперішніх поколінь. Надіємося, що в перспективі буде виготовлено проєкт реставрації і ця будівля заживе новим життям. Леся Боровець, Андрій Гуманний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельничанка Софія Хоптар здобула срібло на чемпіонаті Європи з тхеквондо серед юніорів, який відбувався в Іспанії в місті Маринадор. Збірну України склали 16 спортсменів. Про це повідомив старший тренер Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. За його словами, цього року до збірної України увійшли 5 спортсменів з Хмельницької області. Це кадри поєдинку чемпіонату Європи з тхеквондо. Збірної України призові місця здобули тільки 2 спортсмена, каже тренер Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Людвіг Пухальський. Збірної України взяли медаль тільки Хоптар Софія і Денис з Харкова. Підготовка до цих змагань почалася одразу після чемпіонату України, каже Людвіг Пухальський. Чемпіонат України в нас пройшов в квітні, і від того часу ми готувалися до цих змагань. Це дуже відповідальні змагання. У нас було пару НТЗ, які проходили і в Харкові, і в Києві, і тут вдома ми тренувалися по 2-3 тренування на день для того, щоб підготуватися гарно до цього чемпіонату Європи. У категорії Софії Хоптяр було 32 спортсменки. Хмельничанка провела 3 успішні поєдинки, поступившись лише у фіналі спортсменці з Іспанії. Дуже багато емоцій. Ми хотіли, звичайно, золото. Трішки розстроїлась. Вітають всі. Кажуть, що я зірочка. Софія Хоптяр займається тхеквондо вже 10 років. Перше тренування і змагання провела в Хмельницькому, згадує дівчина. Подружка покликала, мені перший місяць не подобалось зовсім. Я плакала завжди на тренуваннях, а потім вже якось втягнулася в Хмельницькому. Я ж там билася своєю однокласницею, я її виграла. Андрій Гуманний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.